Війна та її наслідки ще довго відбиватимуться і відбиваються зараз скалічними долями. Як жити далі та знайти вихід? Про соціальний захід, який буде вже цими вихідними, дізнаємося прямо зараз від гостей, які прийшли до нашої студії. Це Наталя Жебрик, модераторка кіноклубу «Медіапросвіти. З прав людини. Потенціал». Документальне кіно про права людини з колекції Міжнародного фестивалю документального кіно про права людини. І Валентина Пруніна, психологиня, кейс-менеджерка сьогодні в нашій студії. Отож, вже захід якийсь спрямовано на перегляд фільму буде цими вихідними. Розкажіть трошки про нього. І що очікується? Чи можна прийти туди з дітьми? Чи, можливо, краще тільки дорослим? Так? Пані Наталю, давайте з вас почнемо. Дійсно, ми запрошуємо 4 вересня о 14-й годині на перегляд документального фільму «Ветеран Хаб Дніпро». Він знаходиться в центрі, дуже зручно. Ми чекаємо дорослих, 18+, всіх охочих, кому, ну, по-перше, не байдуже взагалі тема війни і соціалізації, і взагалі тема того, як суспільство сприймає війну, як суспільство сприймає людей, які пройшли бойові дії. Це торкається не лише чоловіків, це жінок торкається, це торкається родин і дітей. Фільм, який ми будемо переглядати, він розрахований на дорослу аудиторію. І фільм доволі довгий, це повнометражний документальний фільм про чоловіків і війну французького режисера Лоран Бікюренара. 2014 року фільм, він свіженький. Події, які в фільмі ми будемо бачити, режисер спостерігав протягом 2008-2013 рік в різних реабілітаційних центрах Америки. Будемо спостерігати за тим, як бійці відкриваються, як вони переживають свої події в житті, які були з ними під час активних бойових дій, як вони намагаються прийти до мирного життя, як жити своїми родинами і своїми побратимами, взагалі війти в мирне життя і в суспільство. Піднімається тема і болю, прощення і сорому за події, які були на війні, і те, як сьогодні жити, і як сьогодні сприймати ніби іншу реальність, да? Ту так. Реальність, якій живемо всі ми. Пані Валентино, а чи такий досвід, який люди побачать, переглядаючи фільм, переглядаючи це кіно французького режисера, чи він може допомогти українським солдатам? Тому що ми інші, у нас інша ментальність, і те, що американські люди можуть розповісти відкрито, про що вони можуть говорити, українське суспільство не приймає. Тобто ми більш такі скуті, ми не настільки можемо розповідати про себе. У нас не прийнято так. Тож, як нам бути і як взяти цей досвід до уваги? Ну, независимо от того, какая культура, какая страна, все мы люди. И в основе своей мы очень-очень похожи в своих реакциях, в своих чувствах, в своих травмах. И поэтому, когда наши ребята будут смотреть этот фильм и видеть, что можно открываться, можно переживать, и что я не один такой, это будет очень полезно, и это будет давать им возможность приходить к этой помощи и решать для себя, что для меня это возможно тоже. Справді, клуб існує не перший рік, і люди приходять і щось для себе беруть, так? Вони можуть спілкуватися. Чи траплялося вам бачити, як покращуються долі, як люди знаходять роботу, як люди, можливо, знаходять стосунки? Тому що реабілітація – це дуже важливий момент, як саме він проходить. І не завжди людина, приходячи у мирне вже життя, вона знаходить себе. Не завжди. Кінопоказ, про який ми говоримо сьогодні, який буде от в суботу, да? Це наш такий перший досвід показу такого фільму для такої аудиторії і підняття цієї теми на таку широкий загал. Да? То говорити про досвід нашого кіноклубного життя, я можу сказати, що з 2015 року ми показуємо фільми. І точно скажу, що документальні стрічки, які ми показуємо із колекції Docudes.ua, вони дуже якісні, вони сучасні і вони мають вплив, дійсно.
Вони піднімають теми, які близькі кожному і кожній. Вони про права людини, про людську гідність, про толерантність. Тому через свій досвід кожний глядач і кожна глядачка можуть знайти щось дотичне до свого життєвого досвіду і зробити свої якісь висновки. Точно можна сказати, що фільми спонукають діяти, думати. І це і про емпатію, розвиток емпатії, да, емпатичного ставлення, про розвиток критичного мислення, щоб аналізувати інформацію, яку ми бачимо. І це не лише про фільм, а це в широкому сенсі про наше життя. Можу сказати, що фільми, які ми дивимось з колекції DocuDays.ua, вони впливають на зміни в громаді. Це точно, абсолютно. Бо маленькими кроками ми можемо говорити про зміни і в шкільному середовищі, і в робочому колективі, і в громаді в цілому, коли ми піднімаємо питання забруднення навколишнього середовища, ну, до прикладу, да? Або якщо ми говоримо про необхідність змін і йти на вибори. Це все про наше життя. І так само можемо говорити про інклюзію, про доступ людей, наприклад, з інвалідністю до всіх наших заходів, до навчання, до медичного обслуговування. А, до речі, чи цього разу очікуєте ви людей з інклюзивних, які змогли би теж відвідати показ? Чи буде можливість їх посадити там? Ну, я думаю, що пані Валентина більше знає про простір ветеран-хабу. Будь ласка, якщо ви... Да, у нас ветеран-хаб – простір для всіх. И у нас есть возможность людей с колясками, людей с инвалидностью, чтобы они чувствовали себя комфортно. У нас даже есть отдельный туалет для таких людей, есть пеленальный столик. То есть у нас наше пространство очень дружественно. Даже можно с собаками приходить. А, и даже с собаками можно, ничего себе, будут теж даже дивитись. Даже есть собачья миска. Поэтому добро пожаловать, будем очень рады всем. Это же безкоштовный социальный захід, так? Добре, что все могут приєднувати. І чи є у вас гроші, чи немає, чи як там ви собі, чай, і кава, чай теж буде. Да. Так, ну це добре. З приводу тих людей, які пережили серйозні травми і події війни, вони все ж дають якийсь інший результат усвідомлення свого життя. Отож, пані Валентино, розкажіть, будь ласка, як взагалі проходить реабілітація зараз? Чи не забули про ветеранів, взагалі про тих людей, які прийшли з війни, про учасників бойових дій, бо довго і так ми говорили ще на початку, так, коли це ще так було активно-активно, і чим далі це відбувається, тим ми стаємо менше говорити про це, бо дуже багато людей постраждалих, і, можливо, не вистачає сил, можливо, ще чогось. Угу. Ну, у нас в нашому просторі ветеран-хаб как раз все могут получить услуги достаточно качественные, юриста поиска, по поиску работы, помощь в поиске работы и помощь психологическую. Эти услуги бесплатны, мы предоставляем эту помощь ветеранам, всем, кто к нам обратится, и членам их семей. Членам семей погибших, членам семей пропавших без вести. Люди могут получить действительно качественную помощь. Психологов работает целая команда, и можно онлайн, можно вживую получить реабилитацию психологическую. Можно просто к нам приходить и общаться, можно проводить мероприятия, можно встречаться с друзьями. То есть это, я считаю, очень важное место в нашем городе, очень хороший ресурс для всех ветеранов, для всех людей, которые прожили этот опыт войны, и им есть куда прийти. Это по-настоящему хорошее место, и очень важно, чтобы приходили. Особенно плохо, когда человек остается наедине с собой. Когда ну, человек много по области, да, очень много, и очень хорошо, что человек может позвонить и получить эти услуги, и приехать, и побыть, и хоть целый день провести у нас. Скажите, будь ласка, пані Валентино, це добре, що ми знаємо, що можна там прийти, так? Угу. А, можливо, не всі приходять, знаючи, навіть, що є, бо для чоловіка це взагалі... як то кажуть, я сильний, я багато чого пережив, і мені не треба.
допомога чи щось іще мені не треба. І навряд чи справді такий чоловік може прийти відверто і поскаржитись. Смотрите, вони приходять за допомогою, як правило, юридичною, за допомогою в трудоустройстві. Ну и заодно, когда мы начинаем с ними просто беседовать, они понимают, что не опасно, что нормально. И... Прямое. Да, да, и да. Самое главное – это доверие, это какой-то контакт. И они этот контакт, это доверие получают в этом месте. И если надо, человек может, он понимает, что тут безопасно, нормально, это все нормально. И очень важна ваша работа в каком плане? В плане информации, что наше общество, тут нужно повышать психологическую культуру, понимать, что психолог работает не с больными людьми, а с нормальными, со здоровыми людьми. И во всем этом мире так работает, услуги психолога, психотерапевта включены в страховку. И поэтому вот чем больше людей будут понимать и знать, что получать помощь психолога – это абсолютно нормально, тем будет лучше и здоровее наше общество. Звичайно, це треба до цього прийти ще, так, да, пані Валентина? Так, ви якраз зараз це робите. Знаєте, ось відшуковувати таких людей, це, мені здається, ще один такий повинен бути етап. Тому що добре, якщо вони приходять самі. А ми знаємо багато випадків, коли, не знайшовши роботу, втративши стосунки, люди у такому відчаї знаходяться, що вони не будуть звертатись. Вони просто будуть самі по собі. Можливо, якщо вдасться їм знайти когось там, не знаю, знайомих, хто міг би їх відправити, то цей варіант ще спрацює. А так, то навряд чи. Очень важно поддерживать контакт друг с другом, контакт с побратимами. Очень важно быть на месте, вот в своей громаде, знать этих людей, кто вернулся с войны, у кого какие потребности. Ну, социальные службы тоже работают. И у нас работает в Киевской и Винницкой области мобильный офис «Ветеран Хаб». То есть мы выезжаем туда, где люди не могут сами приехать. Так, и у нас в Днепропетровской области тоже, скорее всего, появится такая бригада. То есть человек, если возле него есть люди, он не пропадет. Вот это самая главная задача, чтобы рядом кто-то был, кто-то, кто... зможе тобі протягнути руку допомоги. Так, це дуже важливо. Пані Наталі, і ось такі перегляди і юридичні питання. Ви як юристка, як спеціалістка у цій сфері, ви, мабуть, знаєте, що юридичних питань зараз досить таки багато, особливо тих питань, які треба вирішувати і учасникам бойових дій, наприклад, так, чи їхнім родинам. З якими питаннями найчастіше звертаються до вас саме люди, які пережили це? Будь ласка. Ну, можна сказати, що наша держава намагається турбуватися про людей, які повернулися з зони бойових дій. Законом передбачається і психологічна, і медико-психологічна допомога. Проте сказати, що в доступі в нас є реабілітаційні центри, ну, так не можна сказати. На жаль, ну, ця мережа не розгалужена для того, щоб приймати всіх охочих. Є реабілітація, але вона ну, дуже замала за кількістю осіб. І ну, дуже класно, що в нашому місті, наприклад, є ветеран-хаб, да, куди можуть звернутися родини, не лише воїни, а й родини теж. Вони знаходяться в цьому середовищі, в цій темі, да, в цій проблемі і потребують допомоги. Так, потрібен час для того, щоб відновитися, потрібен час для того, щоб соціалізуватися. На жаль, вірно сказали, що людина закривається, зачиняється, да, і важко буває вийти і сказати про свої проблеми. Тому такі от культурні заходи, да, наприклад, як кіно, як перегляд кіно, це як концерт, да, як якась спільна... Це ніхто не змушує. Так, тобто це така подія, на яку хочеться завітати. Тобто приєднатися до саме культурної складової, до дискусії, може до робити кави. Більше таких заходів. Так. Тоді люди охоче будуть приходити. Можливо, таким чином пройде і реабілітація. До речі, скільки часу вона триває? От зараз до пані Валентини таке питання. Реабілітація? Реабілітація, так. Воїн, який прийшов... Це дуже індивідуально. Це залежить від
соціального оточення людини, це залежить від його стану психологічного, від його здатності змінюватись, приймати якусь інформацію. Це залежить від того, чи є алкогольна залежність, чи ні. Це дуже велика проблема. Це дуже багато факторів і дуже індивідуально. Іноді досить місяця, там декілька зустріч, а деяким людям треба роками. Угу. Тобто, це можливо, дуже хтось взагалі не може пережити, тому що стільки накопичилося різних проблем, які, можливо, одна на одну накладаються, і дійти до основи, до тієї істини складно. Угу. Так? І, мабуть, психологам це теж ще один такий етап, який треба пройти, прожити разом з ними. Як правило, ще люди получают не только травму войны, они уже идут туда уже определенным mm-hmm. образом с какими-то тяжелыми судьбами, с тяжелыми какими-то своими сложностями. Але звертаючись, так, і йдучи на такі заходи, от, які будуть цими вихідними, переглядаючи разом фільми, кіно, п'ючи каву і спілкуючись, так, це найголовніше, спілкування, розуміючи, що ми люди, які об'єднані між собою, то протягнути руку допомоги – це теж дуже важливо. Якщо людина цього потребує, то тут треба намагатися це робити кожному з нас. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Тож ще раз скажіть, де буде відбуватися це дійство. Будь ласка, пані Наталя. 4 вересня о 14 годині ми всіх чекаємо ветеран хаб Дніпро на вулиці Мєчнікова, 17. Так. 17 поверх. 17-й поверх. Так, ось ми бачимо ось цю картинку. Так, ось цей фільм можна переглядати. Це все буде у нас вже цими вихідними. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.